На годиннику 20:30 підсумовуємо події тижня, що минає. Воно знову горить. Цього тижня пожежу на сміттєзвалищі у Грибовичах локалізовували з повітря. Залучили авіацію. Про проблему сміття говорили на сесії обласної ради та повинні були говорити й у ратуші. Проте не вийшло. Журналісти про тижня розкажуть про протипожежну систему на торфах, адже їх горіння – це теж велика небезпека. Це з-поміж іншого. Далі у програмі. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі про тиждень. Вечір добрий. Знову вогонь і чорний дим, який простягається довкола. Таким цей тиждень запам'ятався мешканцям Грибович, навколишніх сіл та навіть Львова. Сміттєзвалище досі горить. Гасіння пожежі триває. До боротьби залучили авіацію. Все для того, аби локалізувати місце горіння та спровокувати зсув. Адже лише коли стане безпечно, рятувальники зможуть продовжувати пошуки зниклого еколога та загасити тління полігону зі середини. Щодня на тонни сміття з повітря виливають тонни води. Якщо окремі осередки вогню таки поступово вдається загасити, то спровокувати сув виявилося не так просто. Тим часом мешканці б'ють на сполох, адже впевнені, дихати таким димом вкрай небезпечно для здоров'я. Проте експерти хімічної лабораторії заспокоюють. Зробили заміри повітря у трьох точках. Результати не перевищують гранично допустимих норм. Цього тижня за темою стежила Ірина Качмарик. Грибовичі у вогні. В середу на сміттєзвалищі знову горіли відходи. Нині так було, чути теж страшно, той день. Я кафе, ми думали, що ще день не був бірва. А то цілу ніч десь від певній, від другої години ночі так було. Населення дуже обурене ситуацією, яка складається зараз на Грибовицькому сміттєзвалищі, тому що свалка горить вже з п'ятниці минулого тижня, і ніхто не приймає ніяких дій. Вчора тут знаходилось близько 5 машин пожежної техніки, які не приймали ніяких дій. Сьогодні прислали авіацію. Напередодні ввечері на сміттєзвалищі утворилося сильне задимлення, а вже зранку знову розгорілася пожежа, до гасіння якої залучили авіацію. З літаків скидатимуть воду до повного обвалу, лише тоді вручну гаситимуть пожежу. В інтернеті є інформація про те, щоб дітей скеровували з сіл з Грибович, з Малихова, де інде, на відпочинок, тому що є певна небезпека. Я би хотіла зазначити, що ця інформація на сьогоднішній день не відповідає дійсності. За тиждень з літаків вже скинули більше сотні тонн води. Відкритих осередків горіння вогню немає. Надзвичайники продовжують шукати зниклого працівника ЛКП «Збиранка». Проводиться проливання окремих осередків задимлення. Вже відкритого горіння немає, тобто пожежа повністю локалізована. Працюють близько 50 рятувальників та 11 одиниць техніки. Техніка працює як в перекачку води, оскільки найближчий транс знаходиться 1,5 кілометри, так і підвозом води працюємо з двох сторін, подаємо ручні пожежні стволи. Літаки сьогодні не застосовували, оскільки ми вчора добилися випологження самого схилу, вже немає явної такої загрози обвалу, тому літаки сьогодні не застосовували. Сміттєзвалище неправильно використовували, зізнаються екологи. Шари сміття потрібно було засипати хоча б землею або ж сортувати його. Деякі відходи можна було б використовувати як вторсировину. Папір – це є метал, це є пластик, який переробляється, виготовляється продукція. Воно, по-перше, не складується, зменшується площі складування. Ну, а по-друге, що воно не має вже впливу, не розкладається, не має впливу на навколишнє середовище. Пластик можна переробити на ті самі пластмасові вироби, які ми можемо там, і горшки для квітів, і різні можна товари виготовляти, як в цілому світі. От поїдьте в Польщу, подивіться, як там переробляється все. Папір, ясно, що це є картонна упаковка і так далі. Шкло переплавляється, знову виготовляється скляна тара. Зараз найбільшою загрозою є інфільтрати, які просочуються у підземні води. Боротися з ними можна, але затратно. Необхідно було передбачити свій час, очевидно, в проєкті відповідні очисні споруди. І коли ми говоримо про очисні споруди, які діють в місті, то, звичайно, що ці інфільтрати, які утворюються в результаті там, багаторічної діяльності, вони не будуть підлягати біологічному очищенню. Очевидно, що тут треба використовувати інші способи очищення, можливо, в окремих випадках хімічне. Сьогодні відомо багато способів. Сьогодні ми можемо говорити, що немає технічних проблем. Сьогодні є проблеми економічні, так? І проблема часу, яка вимагає
вона є і одномоментно цього зробити не можна. На території Львівської області є 600 полігонів, але сміття з Львова приймають лише 5-6 сміттєзвалищ. Ірина Качмарик, про тиждень. І в продовження теми. Львів мав понад 5 ділянок для будівництва. І за даними обласної санепідемслужби, 12 можливих ділянок під сміттєпереробний завод. Та досі питання місто не вирішило. А от вивозити відходи у Грибовичі не радили ще з 2004 року. Експерти кажуть, зараз тут зафіксовано перевищення норми вмісту солей важких металів у воді та ґрунті. Це, своєю чергою, призводить до захворювання людей. У мешканців прилеглих до сміттєзвалища сіл зашкалюють показники недуг органів дихання. Питанню сміттєзвалища цього тижня присвятили більшу частину сесії обласної ради. А от засідання сесії Львівської міської ради зірвали активісти. Депутати мали намір розглянути питання про катастрофу на Грибовицькому сміттєзвалищі. Однак до цього так і не дійшло. Докладніше – журналісти про тижня. Тягнуть я кота за хвіст. Держсанепідемслужба роками розглядала аж 23 земельні ділянки на Львівщині, які пропонувалися під новий сміттєпереробний комплекс та полігон ТВП. Позитивні заключення дали 12-тьом. У 2003 році я виніс таку запобіжну постанову, якою запропонував провести заходи по припиненню роботи сміттєзвалища у 2004 році. Вона вступила в дію у 2004 році. Відповідно, вона була проігнорована самою збиранкою, за що був оштрафований директор цього підприємства, а матеріали були передані в прокуратуру. У 2012 році я виношу іншу, другу постанову, яка забороняла пересортування, відбір, збір того сміття переробного. Та купа людей, яка там була, вона ж завжди на цьому порпались, на тому сміттєзвалищі. Ми винесли таку постанову. Потім було знову рішення сесії обласної ради, яке от сьогодні заслуховується, чому воно також знову не виконано. Тим часом на горі Грибовицького сміттєзвалища виявили тріщину розміром до 2,5 метрів. Про це на сесії Львівської обласної ради повідомив обласний керівник служби надзвичайних ситуацій. Він підтвердив інформацію про те, що рятувальники справді припинили пошуки зниклого комунальника. Проте роботи будуть поновлені, коли проводити їх буде безпечно. Окрім цього, сміттєзвалища продовжують тліти. Ми провели всі роботи, де можна було провести. Ми охопили пошукову площадь 72% від тої площі, яку можна проводити пошукові роботи, тому що в інших випадках є ризик для тих людей, які проводять пошукові роботи. Якщо ми робили зйомки з тепловізора, так, ми робили тепловізії, то виміряли температуру всередині, є осередки, які більш температура, є осередки, де менша температура, але в самому тілі сміттєзвалища спостерігається температура до 360 градусів. Територію Грибовицького сміттєзвалища хочуть оголосити зоною екологічного лиха. За відповідне рішення проголосували обласні обранці. Проте і далі продовжують шукати місце для полігону твердих побутових відходів. Якщо брати з точки зору відповідності санітарним нормам, то ці ділянки повністю підходять. Але я вважаю, що такі рішення ми повинні приймати обов'язково за участю громад, які розташовані поблизу таких місць. Сесія обласної ради прийняла дуже правильне рішення стосовно оголошення зони сміттєзвалища зоною екологічного лиха. Це дасть нам можливість залучити додаткові кошти для рекультивації сміттєзвалища. Але сьогодні оголошувати Львів зоною екологічного лиха, мені здається, що це безвідповідально і це просто перекладання власної безгосподарності на інші плечі. На обласній сесії також проголосували за звернення до Кабміну про виділення 60 мільйонів для ліквідації аварійної ситуації. Пікетували цього тижня і міську раду. Серед натовпу представники Жовківщини приїхали, аби змусити Львівську міську раду вирішити питання Грибовицького сміттєзвалища. Громади на сьогоднішній день настроєні не допустити більше жодної машини на сміттєзвалище. Очевидно, треба приймати ті рішення, які треба було прийняти, напевно, років 10 тому. А саме щодо визначити нове місце, куди Львів буде возити сміття. Сесія розпочинається, активісти хочуть до депутатів. Їх не впускають десятки правоохоронців, які оточили будівлю ратуші та сесійну залу на другому поверсі, зокрема. Люди прориваються, їх не впускають. Ти чого мене на землю кидав? Скажи мені. На першому поверсі обурені активісти штурмують вхід. З
забору в приміщення впустили перцевий газ та застосували силу. Є перші жертви. Це кійок і на спині. Це кійок. Жої сили були. Їх там було? Їх було, там не розуміло, скільки там була маса людей, весь коридор заповнений. На питання, що вони тут роблять і чому би нам не зайти до своїх же депутатів, відповіді не було, вони виконують якісь накази і так далі. До міської мерії надійшло 4 звернення від громадських об'єднань, які заявили про те, що вони будуть приймати участь у проведенні цієї акції. Від 500 до 700-800 чоловік. Ми очікували, відповідно, виходячи з цього розрахунку, ми задіювали відповідно особовий склад, щоб не допустити порушень громадського порядку. Сесію в ратуші закрили, пікетувальників не впустили, до них вийшли депутати. Чому блокується міська рада? Чому блокується ратуша? Чому Нацгвардія тут? Не на АТО? Чому техніка тут знаходиться? Підняли питання. Депутати пішли робити коридор. Почали газом травити людей, шашки кидати. Ми винесли питання, щоб зразу закрити сесію. Міські обранці кажуть, хотіли побачити міського голову Андрія Садового та почути його звіт про ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Думок про події у Грибовичах було чимало, але висловити їх з трибуни не було можливості. Дивна ситуація, чому міський голова в цій складній для Львова дні себе так поводить, адже сьогодні на рахунках міської ради, зокрема, це понад 1 мільярд гривень, є на депозиті лежить близько 400 мільйонів і на оперативному рахунку ще близько 400 мільйонів, тобто поточному рахунку, тобто кошти, які не приносять прибутку, просто так лежать. Замість того, щоб показати, що ось є ділянка, в яку ми вкладаємо місто гроші, там буде новий полігон твердих побутових відходів. Шановні мешканці Львівської області, дозвольте нам там на деякий час, ми вам доплатимо за це, щоб ми вивезли поки що сміття, поки ми облаштуємо, маючи кошти, цей полігон, ну робити отакі цирки, свята. З часом напруга дещо спала, і деякі мітингувальники таки зайшли до сесійної зали, зайняли вільні місця та говорили. Але без присутності мера сесія так і не продовжилась. Андрій Садовий з'явився згодом, але для журналістів. Зізнається, правоохоронці викликали, бо була підозра про зрив сесії. Уявіть собі, якщо б хлопців не було в ратуші, що було б? Нас же ж половина депутатів – це жінки, половина працівників міської ради – це жінки. Ви бачили, що робилося в сесійній залі? Я такого не пам'ятаю за 10 років. Я взагалі за 25 років незалежності не пригадую, щоб такі безчинства були. Є певна група людей, яка хоче дестабілізації. Ми повинні це бачити, ми повинні просто дати відсіч. Це реалії нашого часу. Я розумію, що тепер провокацій буде більше. Ірина Качмарик, про тиждень. Аби не трапилося ще однієї біди, у Львові біля торфовища встановили протипожежний водопровід. Роботи із облаштування на вулиці Шевченка комунальники розпочали ще 2 тижні тому. 500 тисяч гривень на усе це виділили із міського бюджету. Адже такі пожежі вкрай небезпечні, кажуть фахівці. Їх головною проблемою є те, що хутко погасити тліючі торфи майже неможливо. Вони небезпечні раптово проривами вогню з-під землі, адже часто займання просто непомітне. А температура в товщі торфу, який охоплений пожежею, подекуди сягає понад 1000 градусів. Тож, аби уникнути лиха і облаштували такі протипожежні водопроводи. Про це далі Ірина Куненець. Львів – мікрорайон Білогорщі. Рятівники поспішають випробувати щойно встановлені пожежні гідранти. Змонтували їх посередині торфополя. Раніше ж, аби загасити це торфовище, по воду їздили за кілометр звідси. Відтак на гасіння загорання довелося витрачати 3 дні, оскільки ще сам процес непростий. Тепер рятівники певні, на гасіння вистачить і дня. Обкопувати лопатами і заливати воду в глибину, щоб воно далі не поширилося і не горіло. Над облаштування водопроводу щодня працювало з 10 комунальників із Львівводоканалу. Вони й проклали під землею 700 метрів труби та змонтували 2 пожежні гідранти. Врізку зробили у діючий трубопровід. Ми проклали 210 метрів, тут є поліетиленові труби і 450 десь так, то є стальної труби. Стальна труба тому прокладена тут, бо тому що в торт не можна вложити фактично поліетилен, бо тому що при займанні може поплавитися.
Проти пожежного водопроводу рятівники тут чекали роками, оскільки пожежі на торфовищах спалахують щоліта. Адже через спеку торф має властивість самозайматись. Можливим буває і людський чинник. Сильна жара, і воно нагрівається, починає згоріти в одному місці, а може вилізти в зовсім іншому. І людський фактор тут, ну, палять сміття, спалять якісь там, ну, дрова, щось таке, і теж від того, від температури воно земля чіпляється десь, і воно йде горить. Ознакою торф'яної пожежі – запах гару. Подекуди з-під землі може просочуватися дим, який труїть повітря. Від дискомфорту можуть страждати мешканці ближніх територій. Та екологи додають, що в нас цією проблемою особливо не займались. Тобто не робляться потрібні заміри. Робляться в таких випадках під факельні спостереження. Що це означає? Це мають бути гігієністи, там, ну, чи метеорологи, там, чи служба, яка там у Львові, заміряти, наприклад, концентрації, на яких відстанях вони переважають гранично допустиму концентрацію. Тобто концентрація, яка може впливати на наш з вами здоров'я. Окрім того, торф вигоряє зсередини, утворюючи порожнини, в які можна провалитися і згоріти. Відтак, у таких місцях потрібно бути вкрай обережними. Пересуватись варто, перевіряючи перед собою шар, що вигорів. Ірина Кунанець, про тиждень. Малі фермерські господарства України потребують підтримки. Експерти певні, це стимулюватиме розвиток національного виробника та сприятиме експорту. А ще важливо – підвищувати якість сільськогосподарської продукції та розширювати спектр її виробництва, аби потужніше виходити на міжнародний ринок. А також збільшувати врожаї та запроваджувати нові технології. Цього тижня на Львівщині відкрили ще одне кооперативне господарство. Працюватиме воно у Жовківському районі. Там будуть вирощувати моркву та малину. 10 гектарів землі уже засіяли. Коли очікувати прибутку, знає Оля Тимоляк. Кооператив «Агросвіт» створили нещодавно. Сьогодні відбувся перший посів моркви. Власники земельних паїв, які утворили кооперативне господарство, сподіваються, вже восени одержать прибуток. Морква є не беззбитковий, за словами фахівців, беззбитковий. Скажімо так, продукт. Чоловік 40-50 селам будемо залучати на сезонну роботу. Власники паїв, що створили кооперативне господарство, кажуть, трохи побоюються, що це виробництво може бути збитковим. Якщо не боятися, якщо нічого не робити, то нічого не буде. Якщо ми не будемо працювати, то земля, ви самі бачите, заростає, все краще працювати і трошки втратити на початку, а потім вже мати якийсь прибуток з того. В обласному департаменті агропромислового розвитку розповідають, сільськогосподарських кооперативів на Львівщині є трохи більше 50. Кооператив створюється для того, що кожна людина сама по собі вона не може так наняти техніку, закупити мінеральні добрива. Це є витратний процес. Об'єднавшись у кооператив, люди собі ці витрати здешевлюють. Для людей дешевше і для людей вигідніше, ніж кожен поодинці буде започатковувати діяльність на своїх там гектару чи двох гектарах. Обласні чиновники твердять, такі кооперативні господарства доводять, як ефективно можна працювати у своїй країні і одержувати чималий прибуток. Коли є кооперація і коли є робота на власній ділянці, можна отримати прибуток. Вкладено в 7 паїв, які об'єднали людей в кооператив, 70 тисяч, з обробітком це буде десь біля 150 тисяч гривень. Ми очікуємо, що осінню люди отримують від продажі моркви біля 1 мільйон гривень. Власники кооперативу сподіваються, уже восени реалізовуватимуть вирощену моркву на українських ринках збуту. Ольга Тимоляк, про тиждень. Львівські медики цього тижня розповідали про свої проблеми, бо стурбовані фінансовим станом медицини на Львівщині. Представники вільної профспілки переконують, медиків змушують іти у двотижневу відпустку за власний рахунок. Мовляв, таким чином хочуть перекрити загальний брак коштів на утримання медичних працівників. Та додають, оптимізацію медичної сфери потрібно робити не раніше наступного року. Водночас посадовці наголошують, реорганізація медицини на часі, пропонують усі пропозиції від місцевих лікарів подати до Києва у профільне міністерство. На даний момент воно виплачується, але до кінця року коштів не вистачає в середньому по обласних закладах охорони здоров'я близько місячної оплати. Тобто працівникам будуть говорять йти або за свій рахунок, або будуть зняті надбавки, підвищення, які регламентовані законодавством. Ситуація є насправді дуже складною в двох аспектах.
недовершена децентралізація, вона дала величезні можливості одним і величезні проблеми другим. Я думаю, що якщо ми не візьмемося за це і не скажемо, що воно має бути отак, то я думаю, що далеко це все не буде. А про інші важливі події цих 7 днів – далі в короткому огляді. З робочим візитом Львівщину відвідав міністр юстиції Павло Петренко. Урядовець розповів про реформу у структурі відомства і зазначив ті закони, які ухвалив парламент напередодні. Це революція в судочинстві, заявив міністр і про реформування пенітенціарної служби. Перший будинок для учасників АТО мають намір здати в експлуатацію вже в кінці цього року. На сьогодні там вже повністю встановлено мережі зовнішнього електропостачання. Нагадаю, перший будинок міститиме 53 квартири, а на квартирному обліку у міськраді сьогодні перебуває трохи більше 2000 учасників АТО. На Львівщині затвердили зразок пам'ятників загиблим героям Небесної Сотні та воїнів АТО. Нині шукають компанію, яка візьметься за їх виготовлення. У планах встановити 45 пам'ятних знаків на Личакові та 25 на території області. Для родин, які самостійно вже встановили пам'ятники, відшкодують кошти. На Львівщині вшанували героїню світу Ірину Сеник. Минає 90 річниця з дня народження відомої поетки та членкині Союзу українок. У рідному Бориславі, місті, де Ірина Сеник відновила роботу громадської організації жінок, проживала до останніх днів, організували вечір пам'яті. З творчим концертом артиста відвідали й Дрогобич. Живі черги у лікарнях та поліклініках можуть відійти у минуле. У Львові вперше в Україні презентували електронну систему запису до лікаря. Наразі вона діє лише на Сихові в одній із поліклінік міста. Тепер, маючи доступ до інтернету, можна в будь-який час записатись онлайн на прийом до сімейного лікаря. Таке можливе на сайті реєстратура.com. Понад 2 мільйони гривень з бюджету міста потрібно для придбання шкільних підручників. Таке рішення затвердив виконавчий комітет. Далі за це ще повинні проголосувати місцеві депутати. Йдеться про підручники для 4-х та 7-х класів, які б відповідали новим державним стандартам. Оскільки минулоріч держава закупила книги хіба для половини учнів. Решту книг мали купити коштом міста. Зміни в русі. З понеділка закривають перехрестя вулиць Стрийська і Івана Франка. За інформацією Львівавтодору, все через ремонти. Полагодити перехрестя обіцяють до 12 липня цього року. На час проведення робіт внесено зміни у рух міських автобусних маршрутів 35, 44, 18 та 3А. З нагоди професійного свята 6 червня журналістів телерадіокомпанії «Львів» нагородили грамотами. Привітали працівників і представники місцевих органів влади. Цього року ТРК «Львів» очікує технічна реорганізація, зважаючи на закон про суспільне телебачення. Відтак, переймати іноземний досвід наші колеги їздили навіть до Китаю. У селі Дмитровичі Мостиського району перепоховають останки 15 вояків Червоної армії, яких знайшли у тому ж місці кілька днів тому. Місця, де можуть бути санітарні ями, фахівцям товариства «Пам'ять» показали місцеві мешканці. Окрім решток, знайшли особисті речі та військове спорядження. Саме це і вказало пошуковцям на червоноармійців. Фахівці розповідають, у них виникало чимало труднощів, адже змінився рельєф. Там, де 1941-го був ліс, зараз поле або чагарники. І додають, у боях 41-го та 44-го брали участь підрозділи Червоної армії, куди мобілізували місцевих хлопців. Тож припускають, що якщо вдасться прочитати ідентифікатори зі знайдених капсул, то підтвердять те, що знайдені останки – українські чоловіки. Фахівці кажуть, встановити, що це місця поховань вояків Червоної армії, допомогли особисті речі, які знайшли біля людських скелетів. Гудзики, пряжки до ременів, захисні шоломи. Тут знаходяться дві поховальних ями, в яких, власне, були і після завершення бою, ймовірно, місцевими жителями захоронені тіла загиблих радянських військовослужбовців. Натрапити на місця поховання допомогли місцеві жителі, які пам'ятали перші бої німецько-радянської війни. Панові Роману уже 85. Він бачив бій червоноармійських і німецьких військ влітку 1941-го. Ну, так то я ще був ще пацаном, а там як німці наступали, а вони то й російські солдати були там в тим лісі. І той вийшло два німці на гору в той другий ліс, той день я вам показував. І з того полімньотом і світа з тої гори стріляли на тих солдат. Їх побили. Прийшли люди, хлопи з нашого села, з другого села і закопали. Та й все.
Фахівці-пошуковці розповідають, уже знають, які поховання шукатимуть далі. Наступні наші плани – це пошук вояків української дивізії СС «Галичина» та українців, які воювали в лавах Червоної армії, які загинули під час Бродівського оточення німецьких військ в липні 1944 року. Пошукові роботи мають намір завершити до кінця липня цього року, аби в день вшанування пам'яті загиблих в Бродівському котлі поховати рештки цих військових на кладовищі вояків СС «Галичина», що розташоване між селами Ясинівці та Червоне Золочівського району. Ольга Тимуляк, «Про тиждень». Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше. Адже знаємо усе про тиждень. Беріть найкраще від кожного прожитого дня. І пам'ятайте, на 90% наше життя залежить від того, як ми самі сприймаємо події, що відбуваються. Любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.